звичним коляткам та вертепам у Білій церкві з'явилася нова забава. 7 січня містяни відзначають у поки що незвичній для себе компанії – у компанії патрульної поліції України. Таке свято для дітей, воно практично в кожному місті. Відповідно, ми, як вже новостворений підрозділ в місті Біла Церква, також вирішили приєднатися до цієї акції. І нашим, скажімо, молодому поколінню вирішили зробити таке невелике свято в день Різдва Христового. Яким чином можливо повпливати на це молоде покоління, на молодь, там, де діти з нами приходять. Адже виховання молодого покоління для патрульної поліції – це є пріоритет номер один, тому що ми з моменту створення взагалі намагаємося просто правильно виховати їх, щоб в дальнішому через, грубо говоря, років 10-20 це молоде суспільство було морально здоровим і правильно жило в нашому суспільстві. Як вам така ідея святкування Різдва? Дуже гарно, дуже гарно. По-перше, що діти бачать, що робить наша поліція, одягають. Я вважаю, що дуже добре, що діти по цю сторону закону, а не по ту. Це дуже гарно і дуже добре. Як тобі поліцейське обмундирування? Класно! Цікавий підхід, такого ще не бачили. Дуже-дуже хороше. Що найбільше сподобається? Кататися. Дуже оригінальне та незвичне. Наша поліція нас береже. Приємно дуже було покататися і дитині, і мені. Ми вже мали справу з патрульною поліцією на місті професій, але вперше каталися в патрульному автомобілі. Було дуже весело. Jingle bell chiming, jingle bell time, snowing and blowing, our bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chiming, jingle bell time, dancing and prancing in Jingle Bell Square.